Я, Діана Іванова, знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на суботу 21 січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, але з тимчасовими проясненнями. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на заході області обіцяють бути ясними. Вранці піде дрібний дощ, у другій половині дня опадів не прогнозують. Вдень температура повітря сягатиме плюс 7 градусів, вночі – близько плюс 2. Ввечері на півночі регіону на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без опадів температура повітря вдень сягатиме плюс 5 градусів, уночі – плюс 1. Вранці хмар на сході Вінниччини не буде. Вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною. Уночі, можливо, пройде дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 6 градусів вдень та плюс 2 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме 7 градусів вище нуля, вночі – плюс 3. У центрі області на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опади відсутні. Температура повітря вдень плюс 7. Вночі позначка не зміниться. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Синоптики не прогнозують ні дощу, ні снігу. Температура повітря вдень плюс 10 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 1. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина!